Історична ретроспектива у Львівській політехніці пройшла зустріч з очільником ОУН Богданом Черваком. Захід відбувся в рамках проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети». Подію присвятили 110-й річниці з дня народження українського поета, політичного діяча та археолога Олега Ольжича. Закцентували на темі політичної діяльності Ольжича та сучасного становища нації. Нагадаємо, поет очолював культурно-освітній напрямок проводу українських націоналістів і революційний трибунал ОУН. За свою політичну діяльність його було закатовано у концтаборі Заксенгаузен. Він загинув під час чергового допиту у 1944 році. Сьогоднішня зустріч зібрала повну аудиторію слухачів і молодих студентів, і людей поважного віку. Потрібно виховувати справді українських націоналістів, тому що без такої патріотичної позиції, як у нас, такої сильної сторони характеру, як наполегливість і віра в краще майбутнє України, ми ніколи не зможемо побудувати хорошу державу. Такі зустрічі треба проводити частіше, і дуже добре, що такі зустрічі проводяться саме якраз у учбовому закладі. Шкода, що трохи замало тут студентів, бо наше майбутнє, як ми звикли говорити, завжди належить молоді. Більше про це ми говоритимемо у розмовній студії з гостями. Цю тему продовжимо із гостями нашої студії. Ірина Фаріон, автор проєкту «Від книги до мети», гість нашої студії, а також Богдан Червак, перший заступник голови Державного комітету телебачення і радіомовлення, голова об'єднаного українського, голова ОУН. Гість нашої студії, вітаю вас. Вітаю. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про черговий, пані Ірино, про черговий проєкт «Від книги до мети», чому він присвячений і чому саме цю тему ви обрали? Пане Сергію, наша сьогоднішня зустріч із головою організації українських націоналістів паном Богданом і дослідником творчості Ольжича, а також Олени Теліги. Цей рік ми маємо 110-ту річницю Олега Ольжича, життя якого впритул пов'язане зі Львовом. І, на превеликий жаль, найдраматичніша подія з Олегом Ольжичем сталася у нас у Львові на вулиці Личаківській, коли його тут було заарештовано, вивезено до Німеччини і закатовано у таборі за Заксенгаузен. Чому у проєкті «Від книги до мети» саме розмова на цю тему? Пан Богдан виступить із лекцією «Олег Ольжич і сучасне політичне становище», тому що, пане Сергію, історія – це те, що завжди. Якщо хтось вважає, що ми надто сьогодні заглиблюємося в своє минуле і розминаємося з майбутнім, то я процитую геніального Юрія Герасимовича Ільєнка, який казав, що насправді час – це не є лінійна категорія. Це не те, що вписується в категорію граматичну, минуле, теперішнє і майбутнє. Час спресований в одній точці. Ми сьогодні абсолютно моделюємо те, що буде завтра. Події і доба, в яку жив Іван Ольжич, абсолютно, перепрошую, Олег Ольжич, абсолютно накладаються на цю політичну атмосферу, яку ми маємо сьогодні. Тоді була несамовита війна з націоналістами, тепер несамовита Цікаво. Війна з націоналістами. Якщо тоді ми вважали, що в нас є тільки зовнішній фронт, тобто націоналісти, організація українських націоналістів, і Мельниківське крило, і Бандерівське крило воює і з Німеччиною, і з Польщею, і з Совєтським Союзом, то тепер, я думаю, кожна притомна людина в Україні розуміє, що в нас є два фронти. Абсолютно. Один фронт, який відкрила Росія проти нас, і ми навіть не здатні назвати це війною російсько-українською, а обзиваємо це дивним словом із трьох букв АТО, і внутрішній фронт – війна з українцями всередині країни. Тобто ми розуміємо, що чинна влада насправді сприймає Україну як територію для своїх бізнес-інтересів. Оскільки українці за своєю природою надзвичайно відкриті, щирі, довірливі, добрі, значною мірою не ображайтеся, інфантильні. Отже, залишається ще тільки одне – забрати у них землю. Тому ми вважаємо з Богданом, що надзвичайно важливо сьогодні актуалізувати ці постаті, зокрема Олега Ольжича, зокрема Олегу Телігу, зокрема Коновальця Бандеру, які у набагато складніших суспільно-політичних обставинах будували свою соборну самостійну Україну. Українську державу на тих засадах, пане Сергію, на яких збудували свою державу Польща, Угорщина, Чехія, а Франція, Англія і Німеччина націоцентричну державу ще почали будувати в 16 столітті. Українці тоді не встигли
не потрапити у поїзд побудови націоналістичних держав, бо вони не були тоді державницькою, не мали тоді своєї держави. Тобто ми запізнилися порівняно із іншими європейськими і східними і західними державами на років 200-300. Тому нас сьогодні не сприймають. Тому у нас стріляють не лише з боку Росії, у нас стріляють з боку Європи. І ми це побачили в контексті аналізу дуже, до речі, гібридної 7-ї статті про мову. Життя Олега Ольжича – це яскравий приклад сповідування націєцентричної української ідеї у набагато складніших обставинах. Тому всі ці люди, які сьогодні впадають у політичну депресію, шкодять в першу чергу самі собі. Нехай візьмуть до рук наших класиків, і там є рецепт, як оздоровитися і як бути собою у найскладніших політичних і духовно-культурних обставинах. Краще це знає точно Богдан. Олег Ольжич, чому ця постать і як чим ми можемо від нього вчитись? Ну, насправді, це лише формальний привід, 110-та річниця дня народження Ольжича, для того, щоб відновити історичну і національну справедливість щодо одного із найвизначніших діячів національно-визвольного руху періоду Другої світової війни, одного із найвідоміших діячів організації українських націоналістів Олега Ольжича. У нас склалося такі своєрідні стереотипи щодо сприйняття Ольжича. Про нього багато говорять як про визначного українського поета, без перебільшення, класик української літератури. Написані численні статті, монографії про Ольжича як археолога. Це справді був великий вчений європейського рівня, наймолодший доктор наук. Але дуже мало, на моє переконання, говорять про політичну діяльність Ольжича, про його належність до організації українських націоналістів. У цьому є своєрідний парадокс, оскільки Ольжич був замордований, закатований гестапо не як поет. Німці не цікавили його поетичні твори. Німці не вивчали його наукову діяльність. Славу Ольжичу принесла його діяльність на чолі організації українських націоналістів під проводом полковника Андрія Мельника. І цю славу він творив у 1941-1944 році, коли в складі похідних груп ОУН прийшов до Києва. Власне, діяльність похідних груп ОУН заклала ті ідейні підвалини, на яких би мала існувати українська держава, але, на превеликий жаль, тоді українським націоналістам реалізувати ці ідейні засади не вдалося силою історичних обставин, бо Радянська імперія з одного боку, з другого боку німецька потуга, а з третього боку незацікавленість в незалежній Україні так званих альянтів не дали можливості відродити українську державу. Але ті засади, на які опирався Ольжич, на які опиралися українські націоналісти, як показує сьогодення, витримали іспит історією, вони не втратили своєї актуальності. Більше того, зараз ми переконуємося, що лише на таких засадах і може утвердитися Україна як незалежна держава. Бо про що, власне, йшлося українським націоналістам? Їм йшлося про дві фундаментальні речі. Перше, свою незалежність Україна може здобути тільки у боротьбі і силою зброї. Абсолютно вірно. І мілітарна сила. Це також константа від Ольжича. Силою зброї. Так. У 91-му році ми здобули, точніше, відновили свою державність шляхом прийняття відповідного нормативно-правового акту у Верховній Раді. І ми думали, що нам Бог подарував незалежність. А Бог розставляє все на свої місця, і тепер ми зі зброєю в руках мусимо захищати свою незалежність. Так, так. І друга мета, яку ставили собі українські націоналісти. Просто так немає незалежності. Ніколи. Ця держава буде мати перспективу лише тоді, коли вона буде національною за формою, змістом і за духом. Тобто буде державою української нації, побудованою на питоменних для нації цінностях. Оце те, про що йшлося українським націоналістам. За ці дві фундаментальні ідеї вони віддали своє життя.
зробили це героїчно, жертовно, до них докорів немає. Тобто це, до речі, в сучасній історії дуже мало постатей зразка Олега Ольжича, Олени Теліги, бо у нас дуже багато постатей, які там пережили якусь еволюцію, які сумнівалися, які не вірили. У нас, на жаль, так, багато псевдогероїв. А от тут ми маємо яскраві постаті, які не шукали, які не сумнівалися. І найголовніше, де немає прірви між словом і ділом. Пані Ірино, дивіться, в мене дисонанс, тому що хлопці тоді за ідею помирали, за ідею стояли до кінця. Зараз наші хлопці на фронті так само за ідею помирають і стоять до кінця. А держава, ну, шукає компроміси. Держава – це наслідок вибору 2014 року. Наслідок вибору у травні і наслідок вибору у жовтні. Тобто, крім оцього ядра, бо кожна нація завжди має ядро, сьогоднішнє наше ядро – це, без сумніву, ядро мілітарне. Є ще ці частинки, даруйте, які до того ядра не можуть притягнутися з огляду, знаєте, на що? З огляду на те, що вони слабкі. Сила електрона слабка, щоб протягнутися до ядра. Тобто, завдання сьогоднішнього ядра – максимально працювати з тими частинками, які замість того, щоб йти до нього, від нього віддаляються. У цьому, до речі, завдання нашого проєкту «Від книги до мети» – показувати оцих ядристих людей, які у набагато складніших політичних обставинах не відштовхувалися від дуже важливої ідеї. Ця ідея не була тоді також популярна. Нам тільки так здається, що вона популярна була тоді, а зараз не популярна. Ми з Богданом по дорозі йшли і розмовляли, що насправді до організації українських націоналістів у цей пік протистояння з трьома імперськими державами належало всього-навсього 10 тисяч членів. Тоді ніхто не обирав. Це до двох фракцій. І Мельниківської, так, і Бендерівської. Тоді не було процесу, так би мовити, демократичних виборів, в лапках, так би мовити, демократичних виборів. Ми не знаємо тоді розкладу виборця, який був, розумієте? Тобто провід бендерівський чи мельниківський, він тоді взагалі на ці речі не зважав. Просто хлопці вперто робили свою справу. Знаєте, чому вони були такі вперті? Тому що вони не зважали на зовнішні чинники. Ми постійно зважаємо на зовнішні чинники. Ну, не ми, а значна частина українського суспільства. Що скажуть поляки? Що скажуть угорці? А тепер ми собі вигадали нову мантру. Чекайте, у нас є ще одна нова мантра тепер, просто фантастична. Називається Венеційська комісія. От як скаже Венеційська комісія, так і буде. Слухайте, але і Польщі, і Туреччині, і Росії абсолютно по барабану, що скаже Венеційська комісія. Венеціянська комісія сказала, що закон Ківалова-Колісніченка надзвичайно поганий і не відповідає тим завданням, які мала би виконувати національна самостійна держава. Хтось скасував закон Ківалова-Колісніченка. Ми подали до Конституційного суду. Нас чує Конституційний суд, нас, націоналістів? Ні, не чує. Тобто, про який ми робимо з цього висновок? У нас в країні дуже багато політиків-паралітиків через дефіс. Тьма-тьменна. У нас кожен може стати політиком-паралітиком. От ми побачимо результати виборів от в ЕТГ в неділю. Я впевнена, що вони будуть мати катастрофічний результат. От прослухаєте те, що я кажу. Але в нас дуже мало людей із державницьким мисленням. Що таке державницьке мислення? Коли ти сприймаєш державу реально як свій дім. Коли ти не мислиш своє життя лише своїм помешканням, своєю машиною, своїми дітьми і своїми внуками. Тобто мені здається, що цей державницький інстинкт в українців ослаб, даруйте парадоксально, але ослаб після Майдану. Тобто українець настрашився тих смертей, які були на Майдані. Українець настрашився того, що насправді Україна стане незалежною державою тільки тоді, коли вона, увага, буде військовою потугою. І це дуже добре розумів Олександр Олес. А що означає військова потуга? Військова потуга – це зовсім не означає, що кожен має взяти зброю до рук. Військова потуга – це означає мілітаризація способу мислення. Що таке мілітаризація способу мислення? Це коли ми з нації жертви, нас всі б'ють, тлумлять, коли ми стаємо націю-месником. А націю-месником ти не обов'язково маєш бути зі зброєю в руках на фронті. Ти можеш бути націю-месником в студентській аудиторії. Ти можеш нею бути у себе на роботі і так далі. Тобто це тоді, коли ти кажеш: "Я українець, я тут паную". Хоча я би побажав кожному чоловіку взяти в руки зброю. Без сумніву, але чи українець? Просто подивитися, як стріляє. Так, як стріляє? От пане Сергію, дамо відповідь на запитання. Українець панує в Україні? Ні, не панує. А для Ольжича, для Бандери, для
Мельника, для Коновальця, для Шухевича, ці слова «запануємо їм браття у своїй сторонці» були імперативом для дій тоді. Скільки в нас українців в Україні проживає? Відповідно до перепису 77,8% перепис 2001 року. Чому ті падлюки при владі не роблять перепис, бо вже минули всі терміни? Тому що вони панічно бояться побачити цю цифру, яку нам вчора оголосили соціологи. Вчора нам соціологи оголосили, що в Україні 90,6% українців. Виявляєте, що це таке? Вчора соціологи нам оголосили, що московитів в нашій країні, тобто нашого одвічного історичного ворога, якого називали стратегічним партнером, є 6%. А тепер далі інших нацменшин, які диктують нам, якими мовами маємо вчитися, є 2,7%. То скільки українців сьогодні в парламенті? Скільки українців в уряді? Хто очолює український уряд? Це на межі фолу. Тобто як могла нація так відступитися від самих себе, щоб реально влада опинилася в руках чужинців? Так от Ожич – це покоління тих людей, які розуміли гасло Міхновського. Україна для українців. Для українців. Так, абсолютно. Тому що Польща для поляків, Німеччина для німців. Тому товаришка Меркель нещодавно заявила, на відміну від жінки Гриневич, що ідеологія мультикультуралізму в Німеччині провалилася. Мультикультуралізм, інакше кажучи, інтернаціоналізм, якщо говорити совковими термінами, він шкодить Німеччині як самодостатній державі. Натомість жінка Гриневич нам розповідає про те, що ми, виявляється, живемо в мультикультурній державі. 90% українців – це мультикультурна держава, скажіть, будь ласка. Відповідно до рішення ООН, досить для цього 70%, щоб націю вважати моноцентричною. До чого я це проваджу? Я проваджу до того, що ось це покоління, про яке ми згадуємо і яким ми живемо, від якого ми беремося силу, дуже розуміли, що сила українців у них самих, не в Європі, не в Росії, не в Азії, не ще в комусь іншому, а винятково в них самих. І найосновніша конституція, яку ми насправді мали би прочитати і перед кожними виборами взяли би до рук. Це навіть не конституція Пилипа Орлика, хоч вона також дуже важлива. Цей рік ювілейний, 345 років від дня народження Пилипа Орлика. Та це Кобзар Тараса Шевченка. Та прочитайте «І мертвим, і живим, і нарожденним». Там все сказано, що робити, як робити і хто наші правдиві герої. Останнє запитання. Дуже маємо ефірного часу мало. Скажіть, куди можна прийти на презентацію вашої книги? Ну, презентація відбудеться у політехнічному університеті о 16-й годині. 116-та аудиторія. Так що, хто хоче дізнатися більше про Ольжича, приходьте, дізнаєтеся, справді дуже багато цікавого. Перший навчальний корпус, ми покажемо кіно 20 хвилин. Обов'язково спочатку буде фільм про Ольжича, а потім буде аналітика його життя і проєкція на сучасні обставини. Ірина Фаріон, автор проєкту «Від книги до мети», а також Богдан Червак, заступник голови Державного комітету телебачення і радіомовлення, були гостями нашої студії. Ми говорили про українську ідентичність, а також про те, яким чином, і про тих героїв, які розповідали нам, як потрібно берегти українську незалежність.